Цього тижня на українців чекав ряд нових законопроєктів, що пов'язані з мобілізацією, обліком військовослужбовців, початку роботи за стосунку оберіг та ряд інших нововведень. Одним з головних законопроєктів, який днями підписав президент України Володимир Зеленський, стало зниження призовного віку з 27 до 25 років. Щодо призовного віку, даний закон був прийнятий ще в травні 23-го року. Але ратифікацію і підписаний президентом України він тільки цього тижня. Він повернутий вже в Верховну Раду з підписом після від президента України. Що це означає? Підлягають мобілізації військовозобов'язані, які мають 25 років. Тобто з 25 до 27 років усі хлопці, які навіть не проходили військову службу, можуть підлягати мобілізації. Щодо думок українців з цього приводу, то вони кардинально розділилися. На мою думку, краще з 25 і до 45, якщо чесно. Бо я не бачу взагалі смисла там, щоб воювали старші люди. Вони не мають вже тої фізичної підготовки. Хлопці молоді, їх, звісно, шкода, але вони просто мають більшу підготовку фізичну і якось більше можуть це все перенести фізично. Країну треба захищати. Все. От все, що я можу сказати. Позитивно відношусь. Мужчини мають бути мужчинами. У мене син воює, і я знаю, що він мужчина. І з одної сторони і добре, з другої сторони погано. А чому? Ну, тому що нема хлопців напередку, ким міняти. В даний час в Україні всі частини по Україні забиті. Хлопці не міняють, а мобілізувати зараз людей я не бачу цього смисла. Дуже негативно. Чому? Чого? Та хай би йшли вже старші хлопці, що мають 27 років, вони такими молодими. Тільки що щось може на 2 роки невелика разниця, бо все одно. Можливо, і не треба було знижувати. А чому? Тому що молодь нехай поки що поза війною буде. Згідно зі статтею 28 закону про військовий обов'язок і військову службу, запас військовозобов'язаних поділяється на два розряди, що встановлюється залежно від віку військовозобов'язаних. Військовозобов'язані, які перебувають у запасі та мають військові звання рядового, сержантського і старшинського складу, поділяються на розряди за віком. Перший розряд – до 35 років, другий розряд – до 60 років. Так, відповідно, закону про мобілізацію підлягають призов з 18 років. Але особи з 18 до 27, як було, тепер до 25, це є особи, які підлягають під строкову службу. І мобілізувати можна в цей період тих осіб, які вже мають військову кафедру або мають військовий стаж, тобто перебували на строковій службі. А так як у нас стан, на сьогодні ми розуміємо, вже 2 роки йде воєнний стан, таких військовозобов'язаних хлопців немає, тому будуть підлягати мобілізації вже з 25 років. Також 4 травня вступає в дію закон, який визначає, що військовослужбовці, визначені непридатними до військової служби в мирний час або обмежено придатними до військової служби у воєнний час, повинні пройти повторно військово-лікарську комісію. Даний закон стосується безпосередньо того, що всі військовозобов'язані, які до початку введення воєнного стану, тобто до 24.02, отримали визнання обмежено придатним у воєнний час, а не придатним у мирний час, мають на протязі 90 днів пройти повторну комісію ВЛК для визначення ступеня придатності до несення військової служби. Але в наказ 402, який регулює процедуру проходження ВЛК і визначає графи тимчасово непридатний, обмежено непридатний, повністю придатний або повністю непридатний із зняттям з військового обліку, жодні зміни не внесено. Крім того, є перелік обставин, через які чоловік може не підлягати мобілізації. Непридатним для військової служби рахуються тільки ті, хто по стану здоров'я не можуть нести військову службу. Але є й інші підстави бути звільненим від мобілізації або отримати відстрочку від мобілізації. Стан здоров'я, тобто визнання непридатним, так, це і саме основна підстава. Але не підлягають також призову на військову службу військовозобов'язані, які навіть по стану здоров'я є придатними, але мають на утримання дитину-інваліда, батьків своїх, батьків дружини або свою дружину з числа осіб з інвалідністю. Ну, батьки свої або батьки дружини перша, друга група інвалідності, а дружина перша, друга, третя. Але при умові, що немає іншої особи, хто може за ними доглядати. Також, якщо близькі родичі
військовозобов'язаного, тато, мама, брат, сестра або чоловік, дружина пропали безвісти або померли під час дії воєнного стану. У вівторок, 2 квітня 2024 року, очільник держави підписав закон про електронний кабінет військовозобов'язаного. Реєстр збиратиме і вестиме облік усіляких даних, який дозволить військовозобов'язаним фізично не відвідувати ТЦК. Тепер з'явилась можливість оновити свої дані з будь-якої локації. А саме прізвище, ім'я, по батькові, дата народження, сімейний стан, стан здоров'я, відомості про освіту, будь-які відомості від лікаря, тобто військовозобов'язаний звернувся до лікаря, зразу всі його дані будуть вноситися паралельно і туди. Також про майновий стан, наявність у нього документів для перетину кордону чи будь-яких інших даних, які має військовозобов'язаний. Цей закон дає можливість удосконалити взаємодію реєстру оберіг. Як зазначає Наталія Стегура, принцип його роботи дуже схожий на всім вже відомий застосунок Дія. Воно буде прирівнюватися дана програма до дій. Тобто дія стосується всіх. Нас ми бачимо, як воно відбувається, що воно там є. Це ж то ж саме буде для військовозобов'язаних. Чоловіки призовного віку мають самостійно зареєструватися, аби реєстр міг підтягнути їх дані, а працівники чи медики мали можливість вносити туди всю необхідну інформацію. Кожен буде реєструватися сам, але і їх будуть підтягувати паралельно при явка в ТЦК, проходження ВЛК, отримання повісток. Вони будуть автоматично вже відправляти в дану систему інформацію. Нові можливості отримали і представники бізнесу. Зокрема, підприємець чи ФОП матимуть змогу бронювати до 50% від військовозобов'язаних співробітників. Умова бронювання – відсутність податкових боргів та сплата військового збору. Знялися обмеження щодо кількості працівників, які можуть забронюватися. І упростилася процедура обмеження саме в порядку направлення списку для бронювання. Раніше було визначено тільки критерії, фізичні підприємства інфраструктури або підприємства або фізичні особи підприємці, які мають великий оберіг і мають донати на ЗСУ. Станом на сьогодні ці всі обмеження знялися. Також з'явилось цього тижня новини і для студентів іноземних вишів. Згідно з новими правилами, виїхати за кордон студенти-чоловіки зможуть, якщо вони віком від 18 до 22 років, не підлягають призову на військову службу під час мобілізації. Коли Верховна Рада проголосувала, тобто це стосується тих студентів денної форми навчання, які навчаються в закордонних вузах, але яким на момент виїзду не виповнилось 22 роки. Там вони внесли таку поправку. Так, вони будуть мати право виїзду за кордон, а не право на відстрочку – це одне, а підстави виїзду за кордон – це інше. Аби мати можливість виїзду за кордон, студентам потрібно надати довідку від закладу вищої освіти України щодо направлення учасника програми академічної мобільності для навчання в іноземному закладі освіти із зазначенням. Є квиток студента, перевіреного засобом порталу «Дія», та військово-облікові документи з відповідними позначками районного, міського ТЦК та соціальної підтримки. Вимоги обов'язковості проходження ВЛК немає. В принципі, кожен військовозобов'язаний має пройти ВЛК. Після того вирішується питання про підстави звільнення або отримання відстрочки від мобілізації. Загалом зміни набирають чинності після їх офіційного оприлюднення на сайті Офісу президента.